обговорювали, це можливість навігації цивільних судов, які будуть мати тільки зернові, прохід їх в наші порти українські і до турецьких портів. Обговорювалося технічне питання, по якому маршруту, по якому коридору вони будуть проходити, де будуть завантажуватись, де відвантажуватись, що будемо робити, коли щось трапиться з судами. На цих перемовинах приймали участь Україна, Організація Об'єднаних Націй, Туреччина та Російська Федерація. Ми домовились про те, що буде створений координаційний центр, який буде знаходитися в Туреччині. Там будуть представники з кожної країни, на якому рівні вони будуть, хто це будуть. Зараз ми ще обговорюємо. Тому цей координаційний центр буде створений найближчим часом. Зараз всі працюють над тим, щоб ці умовні домовленості передати Організації Об'єднаних Націй, щоб вона змозі була зробити договір, представити всім сторонам і потім вже підписувати.